Ще нещодавно Лучанка Жанна працювала у відділенні банку. Нині без роботи, потрапила під скорочення. Багато людей скоротили. В відділенні нас троє. Наше відділення було перше за початку війни. І не останнім, додає. Скорочення працівників керівництво пояснило просто – війна. І все б нічого, додає жінка, якби за її спеціальністю нині були вакансії. На ринку праці таких нуль. І з війною пов'язано, і місто у нас не дуже велике, дуже багато переселенців. А це Оксана. Вона теж втратила роботу. От тільки їй пощастило більше. За запитом вихователь в дитсадку є результати. На сьогоднішній день є вакансії вихователів, ми розглядали вже з Оксаною Григорівною. 7 тисяч на сьогоднішній день. Не є такою великою, але… У військовий час, кажуть, в міському центрі зайнятості люди зарплатами не надто перебирають. Якщо раніше могли крутити носом, то нині не гають часу, бо вакансії швидко розбирають. На сьогодні ми маємо 1500 осіб, які на сьогодні зареєстровані і шукають роботу, а з початку року звернулися більше ніж 7 тисяч осіб. До слова, за даними дослідження порталу з пошуку роботи Work.ua, через напад Росії на Україну 30% українців лишилися без роботи. 19% із яких скоротили або звільнили – 11% закрилася сама компанія. Серед негативних наслідків війни, кажуть лучани, і зменшення зарплати. Години чуть-чуть скорочували. У нас майже всіх поскорочували. Не звільняли, просто скорочували кількість годин, і відповідно вже заробітна плата стала менше. Скільки меншою? На відсотків 30. На початку були трабли із зарплатою, але це перший місяць, логічно, тоді різко все зупинилося, а зараз ніби все нормально. Саме на час війни, коли я працював в 7.23, то там навпаки, типу, збільшили на перші два тижні зарплату вдвічі збільшили, а пізніше на 35%. Тобто навпаки, під час війни допомагали тільки. У міському центрі зайнятості певнять, зарплати до та після початку повномасштабної війни майже не змінилися. Є заробітні плати із мінімальною заробітною платою 6500, розуміємо, і маємо заробітні плати і 20 тисяч, до 25 тисяч. Це вакансії для медиків, для водіїв, дальнобійників, це вакансії для механіків, 15 тисяч для інженерів, для службовців. Від 12 і вище – це вакансії з такою заробітною платою на виробництві пропонують для тих, хто в пошуках роботи. Натомість економісти стверджують інакше. Реальна заробітна плата в нас на сьогоднішній день, вона теж впала на рівні 20%. Фахівці стверджують, найгірший період для скорочення зарплат позаду, бо бізнес вже адаптувався до діяльності в умовах війни. Анастасія Качина, Максим Шинкар, 12 канал.